у зв'язку з проведенням масових заходів. З 20 грудня у період з 10 до 16 електропоїзди слідують Салтівською лінією метрополітену без зупинки на станції «Університет». Час поновлення висадки та посадки пасажирів на станції може коригуватися в залежності від розкладу заходів. Просимо вас врахувати вказані зміни та заздалегідь планувати маршрути прямування.